Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри, ще священика Максима, я кажу на нього в тої єрихонської труби, водей файно співає, слух має, голос має, щоб не прославити ним Бога, то на прославу Бога вас з прийдешніми різдвяними святами вітаю. І стародавня колядка, вставай, вставай, господарю, ми ще такої не співали, будь ласка. Вставай, вставай, господарю, та й віконце спогляди. Звісно сіяє, Христа зустрічає серед народу на землі. Звісно сіяє, Христа зустрічає серед народу на землі. Вона спустилась над Вифлеємом, сяйвом ясним, де Христа. Діва Марія сина повила, для всіх радість принесла. Діва Марія сина повила, для всіх радість принесла. По невинному ягнятку подарунок взяли пастирі, аби Христова рук віддати і щоб клонитись до землі. Щоби Христова рук віддати і поклонитись до землі. Діва Марія повиває, а Йосип гріє пелени. І херовими пісню співаєм слово Творцеві на землі. І херовими пісню співаєм слово Творцеві на землі. Слава, слава, що народився відкупитель наших гріхів. Слава, слава, що з'явився Господь славен од віків. Слава, слава, що з'явився Господь славен од віків. Звітаєм всіх з Різдвом Христовим, бажаєм щастя і добра. Многая літа, благая літа, многая благая літа. Многая літа, благая літа, многая благая літа. Веселих різдвяних свят, бо в часі різдвяних свят ми будемо з ним в церквах колядувати. Вже в інтернет не буде, коли не буде навіть вечірніх молітов, бо були служби в нас. А поки до свят маємо можливість прославити Бога, то хай буде Богу на прославу. А вам для гарного настрою поширюйте, та й люди слухають теж Слово Боже і колядки. І миру вам всім, дорогі браття і сестрички, з Богом!